Карантин оголосили у селі Нижній Коропець. Тут виявили африканську чуму у свиней. На всіх трьох під'їзних шляхах – блокпости. Поліціянти зупиняють автівки, аби перевірити, чи не вивозять м'ясо. А працівники ветеринарної служби проводять дезінфекцію. Гострозаразна інфекційна хвороба, від якої загинуть всі свині. Відповідно, проводяться карантинні обмеження. Для людей хвороба не становить небезпеки. Ще не підтверджено жоден факт зараження людини африканською чумою свиною. Вона просто приносить велику економічну збитки у зв'язку з тим, що майже 100% поголів'я свиней гине. Вчора, 10 серпня, у одному з дворогосподарств власник виявив тушу загиблої свині. Після лабораторних досліджень діагноз африканська чума підтвердили. Сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням. Це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В дикій фауні є виявлено в 5 районах африканська чума диких кабанів. Ну, на жаль, це сьогодні перший випадок. Ми намагалися не допустити це, щоб ця африканська чума свиней перейшла до населених пунктів, до, так скажемо, господарств. У екстреному порядку на всіх рівнях влади створили комісії, на засіданнях обговорили ситуацію та після обіду зібралися у сільській раді на нараду за участю ветслужб, поліції, рятувальників, представників влади та громади села, аби пропрацювати план дій. Перше, із населеного пункту заборонено вивіз живих тварин, сировини та продукції тваринного походження з даного населеного пункту. Значить, проводиться облік наявного свинного поголів'я в населеному пункті. Відповідно до норм діючої інструкції, дані свині, якщо вони клінічно здорові, будуть забиті. По результатам лабораторних досліджень будуть прийматися рішення щодо подальшого використання продукції, отриманої від забою цих свиней. Хворі і підозрілі захворювані свині підлягають умертвінню і знищенню. Почали діяти з обіда. Стараємося, щоб воно все дотримувалося, тримається все на контролі. Після утилізації останньої свині у всіх дворогосподарствах проведуть дезінфекцію та деретизацію, тобто знищення гризунів. Наразі працюють з населенням, адже люди налякані, не знають, що робити і масово ріжуть свиней. По двом шляхам. Хто бажає відшкодувати кошти, то ми відшкодовуємо і, ну, так скажемо, може це грубо, знищуємо цю тварину, ну, або утилізуємо її. А хто погодиться піти на забій, якщо ми по попереднім ознакам бачимо, що ця тварина є здоровою, то йдемо на забій цієї тварини, да? Перевіряємо лабораторним шляхом. Якщо не підтверджується, то людина залишає у власному господарстві і вона по призначенню це м'ясо використовує у сім'ї. Інформація, яка буде компенсація, буде завтра зранку, і ми людям донесемо, який буде розмір компенсації. Середньоринкова ціна візьметься по району, і компенсація за забій тварин, вимушений забій тварин, буде компенсовано людям із резервного фонду обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації. З завтрашнього дня, субота, починаємо подвірний обхід із залученням усіх служб, ветеринарної, санепідстанції, поліція. Карантин триватиме 40 днів. У радіусі 10 кілометрів від джерела інфекції у 10 населених пунктах проведуть профілактичні заходи.